отрабатывает в комиссии все вопросы, которые накапливаются в результате жизнедеятельности нашего села и сельской рады, разглядается, и я непосредственно выполняю вымогу депутатского корпуса про вынесение решений, пропозиций и так далее. Що стосується преміювання і бюджету. На розгляді бюджетної комісії були проговорені ці питання, і мені вже перед фактом поставлено те, що вони виносяться на розглядання на порядок денний. Тому як головуючий сесії вніс і озвучив. Сам не голосував. Ставив питання про зняття цього питання взагалі з розгляду сесії, але є рішення депутатського корпусу, вони і винесли одного голосу. Оскільки мій голос є дорадчим, тому і вважаю, що одного голосу. Я голосування не приймав, не депутат. Про конфлікт інтересів сповіщав всіми доступними способами. Яким саме щирим, будь ласка, зупиніться на цьому деталі. Зупиняюсь. По-перше, сказав, оскільки люди прості, як самі кажуть, 80% доярки і трактористів і все прочого, то є наше населення, завжди вимагають вести сесію доступним для них язиком, уникаючи термінів, пунктів, статей і тому прочого. Для того, щоб не вводити нікого в оману, сесія завжди проходить дружелюбній, легкій, непринужденній, на думку русській обстановці. Тому ізначально було сказано, що конфлікт інтересів перед тим, як винести на по порядку денному. Я прошу вибачення, якщо можна, згадайте більш детально. Оскільки можуть не пам'ятати, а ви, я думаю, передумали про цю справу дуже багато разів і згадували, як це відбувалося. А тому я прошу вас... Тяжело вспоминати, що ізначально було сказано про те, що я знімаю, прошу зняти з повістки дня розгляд вопроса про регулювання. Регнун предложила 100%, 120%, я взагалі сказав, що це абсурдно. Депутати голосували за те, винесли пропозиції. Ні, давайте повернемося до того, що говорили. Сказав, що голосувати за це питання не маю права, тому що це конфлікт інтересів. І будуть в мене дійсно, що після того, як все одно наставили на тому, щоб винести питання на голосування, з того мене буде гембіль, проблеми. І окрім головної болі, ваша премія нічого мені не прийде. Так, тобто ви зразу сказали, що просите зняти це питання з голосування. Зняти це питання з голосування. Однозначно, услышав отрицательний ответ сьогодні депутатства. Депутати заперечили. Так. Запропонували 120% і 100%. Шутку перевели разговор, потом все равно вернулись к этому вопросу и настояли на том, чтобы... После того, как депутаты пошуткували, что вы сказали им? Сказал, что кроме головной боли, вашей премии, ничего не трудно. Правильно. То есть вы таким чином считаете, что вы поведомили? Правильно, поведомил про конфликт интересов, что перед початком вынесения питания про мое премию Ивана. Я правильно зрозуміла, что вы считаете, что в такой форме вы донесли до них думку про конфликт интересов? Это было уже разъяснение до слова конфликт интересов. В доступній формі Рідун тоді сказав, об'ясніть нам популярно, що це за ругательство. І Чернову, і Рідун, я одноголосно розказую, що крім головного болю, нічого вашої премії не приносить. Тобто ви таким чином пояснили конфлікт інтересів? Таким чином я нашим депутатам роз'яснюю. Тому що статті закону Конституції просять максимально уникати, тому що їм йти в люди, бабушкам і дідушкам донести інформацію доступним таким самим образом. Зрозуміло. Ще, будь ласка, що можете пояснити? А що ще буде? Питання, будь ласка. По поводу підписи протокола і даного вам пояснення. Що можете пояснити, чому ви там протоколи зазначили? Що ви розуміли? Розумів під тим, що я згоджуюсь з протоколом, визнаюся винним, тим, що, на мою думку, склалась таке моя позиція, що сама премія являлася порушенням, я согласився, що я согласився на премію, працювали, і тому я підписав протокол, що я визнаю винним. Тобто ви вважаєте? Я думав, що преміювання само по собі є неправильним. Оскільки юридично я не підготовлений, то на той момент я вважав, що це... Я так понимаю, что вы считали, что само премирование уже есть
фактом коррупції. Да? Тобто, скажіть по поводу событий, которые касаются именно оформления этого протокола. Кто оформлял? Кто устанавливал ваши анкетные данные? Кто вам, если разъяснял, если разъяснял права? Кто именно то есть, занимался всем с составлением протокола? Кто составлял протокол? Кто у вас узнавал, как устанавливал вашу личность, ваши анкеты? В каком режиме мне было предложено приехать? Кем сам? Кем? Кто? Прокурор, который был у нас. И ну, безпосередньо позиція. Запросили мене приїхати і секретаря. Секретар на той час не могла приїхати, вона була в відпустці, і тому погодились викликати її пізніше. Я приїхав 15 числа, протокол був набраний, ну, шаблон. І попросили... Вам надали для огляду, ви читали цей протокол? Ні. Я не читав вже потім, коли записав. Скажіть, будь ласка, коли ви підписували, підпис керівника прокуратури стоїв? Не було. Підписа керівника прокуратури не було. Ми заповнили, з моїх слов, паспортні дані, місце проживання, дата народження.